Жителі Очакова вимагають повернути спортивний майданчик до комунальної власності міста. Мовляв, нинішні власники забороняють тренуватися. У 2008 році тодішні посадовці дозволили приватизувати об'єкт акціонерному товариству. Прокуратура наразі перевіряє законність таких дій. Очаківці б'ють на сполох. На колишній міський стадіон їм тепер зась. На настоящее время люди ходят, наши жители города, потренироваться ходят на курорт Очаков, на Динамо, на вот это футбольное поле, которое, ну, его же нельзя терзать постоянно. В районном бюджете тоже денег на ремонт не ахти. Поэтому хотел, а туда вход ограничен только для людей, которые там приближенные. Старожили пригадують, раніше місцева футбольна команда прославляла рідне місто. Нині все інакше. Земля – это наша городская. Город имеет все основания для того, чтобы пользоваться, когда необходимо, этим стадионом. 10 років тому тодішній місцевій владі було важко утримувати такий великий соціальний об'єкт. Рішенням сесії Очаківської міської ради вивели з комунальної власності. Депутати проголосували майже одностайно. По моей информации, стадион был продан действующему депутату Верховной Рады от партии регионов Журавка. Был продан за 1 200 000. Я считаю, что цена не объективная. Тут готовый объект, 3 гектара на берегу лимана. Я считаю, что стоит гораздо дороже. Часть депутатов была против, но их было очень мало, поэтому все дружно проголосовали за продажу стадиона. Спочатку стадіони здали в оренду, а потім цим же особам продали. Тепер це приватна власність. Год назад мы пытались там провести определенное мероприятие, нам отказали, да, это правда. Ко мне приходили жители, как к главе общественной организации, ко мне приходили жители и жаловались на то, что футболистов туда не пускают, что вообще там никакие мероприятия не проводятся. У власників стадіону своя версія, проте офіційно на камеру відповідати відмовляються. Все безплатно. А то, що вже наче я слышав, що там в інтернеті пишуть, не пускають. Город ні копійки не дав. Ви розумієте? Це ми все зробили самі, за свої гроші. Предоставили нашим же ж ребятам, тому що зараз безплатно, ви самі знаєте. От, щоб щось зробити безплатно, ну ніяк не виходить. Забороняють, власне, і знімати сам стадіон. Я понимаю журналистов, я все понимаю. Вам нужно сделать, чтобы это было красиво, сделать так, чтобы было с разных сторон освещено. Ну, не с разных сторон, вы понимаете. Потому что мы с этим вопросом вот уже сталкиваемся не один раз, понимаете. Угу. Люди приходят, пофотографировали там, пофотографировали здесь. Делать вывод из того, что сказали жители города Очакова, которые не приходили даже на стадион, вот это вот тут вот глупо так вот говорить. За зверненнями громадян співробітники прокуратури почали перевірки, чи дійсно був законним факт приватизації міського стадіону. Встановлюється обсяг дій, які вчинили в період самої приватизації і що служили передумовою до самої приватизації. Тобто всі рішення будуть оцінені і оцінено вартість майна, відповідно, і якби законність з приводу тих дій, які послугували і дали можливість саме тому підприємству, яке приватизувало указане майно, отримати цей об'єкт і, відповідно, користуватись подальшому ним. Силовики кажуть, цей процес копітки. В рамках кримінального провадження вже опитуються свідки. Вилучається відповідна документація. Ймовірно, доведеться замовляти будівельну експертизу. Загрожує покарання, якщо ми встановимо, що достатньо обсяг для повідомлення про підозру особам у вчиненні вказаного кримінального правопорушення, то ми відповідно повідомляємо про підозру і направимо обвинувальний акт до суду. На даний час всі ці дії проводяться. Поверніть нам стадіон. Очаківці сподіваються, що їх нарешті почують, а місто буде зі старим новим спортивним майданчиком. Наталя Приходько, Олександр Попов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.